Всім доброго раночку, всіх вітаю на своєму каналі. І хоч він зараз і не добрий, і всю ніч ці тривоги, і зараз тривога, і... але ж все одно, хай буде він всім добрий цей ранок. І знаєте, зранку теж дивилася новини, слухала новини, поки тут на кухні трохи, і так радує. Ось радують оці звістки про Курськ, ну прямо, ну страшне, прям бальзам на душу, знаєте, після того всього, коли через той Суджик, чи як його там, те місто, заходили всі війська в 22-му році, і зараз вони всі там потікали, так, то прямо бальзам на душу. Так, ну добре, як обіцяла, сьогодні зранку хочу вам показати рецепт правильного харчування. Це рецепт із того плану меню, що я купувала. Це, знаєте, якби в правильному харчуванні можна харчуватися ще і смачно. Ну, надіюсь, що буде смачно. Я ще його ні разу не готувала. Будемо готувати це перший раз. Разом з вами буду готувати. І будемо надіятися, що це буде смачно. Це міні-піци будуть такі у мене. Будуть такі невеличкі міні-піци. Ну, таке оце харчування. Ой, сонце світить, жарко вже з самого ранку. Ну, да, вже 27 градусів, тому що в мене зранку світить сюди сонце. Так, ну поїхали, що нам потрібно буде? А потрібно нам буде для міні-піц борошно. Борошно можна використовувати або рисове, або цільнозернове. Я взяла, отут у мене суміш 9 злаків, мультизлакове, 80 грам. Сир твердий для посипки зверху 70 грам, або філе куряче, або можна якусь шинку курячу 80 грам, 2 яйця розпушувач, 300 грам сиру нам потрібно буде, ну і також ще там можна томатну пасту, я замість томатної пасти буду використовувати помидор, ну 2 яйця нам потрібно буде, ну і там хто ще що хоче, можна наповнювати, можна додати буде в піцу цибульку, я не хочу, можна додати ще огірочок, я теж не буду банку відкривати для маринованого огірка, тому буде із того, що є. Починаємо з того, що нам треба взяти 300 грам сиру, так як тут у пачечці сиру у нас 200 грам, тому беремо півтори пачки сиру, так, одна і тут половинка. Ну, десь так, уявно, да? Уявно, десь половинка. А це ще буде на щось. Так, і тепер сюди додаємо 2 яйця. Сюди додаємо 2 яйця. Також додаємо оці 80 грам борошна. І додаємо сюди розпушувач. Пів чайної ложки десь треба розпушувача. І все це перемішуємо. Оце наше буде таке тісто. Ну, бачите, дуже такий швидкий рецепт. Тут довго з ним гратися не треба. Ну, побачимо, що вийде. Я ж кажу, я готую перший раз. Знаєте, свого роду, коли купуєш отаке меню, то воно, ну, як і перевірка рецепта. Ну, ось я тісто перемішала, докупки його, так, знаєте, зібрала в руки, поки що його не беру, тому що тісто тут таке буде доволі липке, і йому треба дати постояти, ну, хоча б 5-10 хвилин, тому що це такі всі борошно, як і рисове, цільнозернове, воно всю вологу забере на себе, і тісто стане більш густим, воно, якби, ну, набереться, забере всю лишню вологу, тому ми даємо, хай воно постоїть 10 хвилин. Ну, от пройшов вже якийсь там певний час. Далі я намочила руки, тому що тісто таке, що з ним можна працювати тільки мокрими руками, бо воно буде до вас приставати. Ну, от, от так от. Його місити тут... Ну, не треба, нема тут що місити. І тепер, ага, так, оговорюсь, я не сказала, що це на
2 дні. Тобто я буду тут робити зараз 4 штучки міні-піци по 2 штучки на один день. Ми ділимо умовно на 4 штуки. Ой, на 4, ну да, на 4 частинки ділимо умовно це тісто. І з кожної частинки ми будемо робити одну піцу. Так, трішки нерівно. Ну, десь так. Приблизно. От. І тепер робимо такий кругляшечок. Цікаво. Мені самі цікаво, що воно буде на смак. Да, таку маленьку імітацію піци робимо. Я вже підготувала форму. Можна деко на пергамент, але у мене гарна ця форма антипригарна, тому я буду в ній випікати. Робимо трошки таке заглиблення, ну, знаєте, як в піці, щоб начинка не випала. Тому роблю трошки заглиблення отак в кожній. Ну і так викладаю усі 4 піци. Я вже всі форми виклала для піци, так скажемо. І тепер мені треба зробити, ну я ж кажу, порізати сюди помидорку. Тому що, ну, можна просто взяти там скількись томатної пасти і змастити поверхню томатною пастою. Ну, навіщо ж нам томатна паста, як в нас є зараз помидори. Можна кругляшками, ну, але я так думаю, чомусь мало, а може кругляшочок не пропечеться, тому я вирішила порізати отакими кубиками і понакладати помидорки. Так. Ось так, в кожну піцу замість томатної пасти у мене будуть помидорчики. От так. Ну, ось помідорчики в мене вже всі я порозкладала. І тепер розкладаємо сюди курочку. Я ж кажу, можна варену курку, як у мене, можна використовувати ковбаску якусь, можна і те, і друге, можна там якусь шинку курячу. Ну, в общем, хто що хоче. Хто з чим хоче, з тим і робить. Так, курочку виклала, прикладаємо все це також сиром. У мене це якраз натертий для піци, якраз те, що треба. І духовка у мене вже включена на 180 градусів. І запікатися вони в нас будуть хвилин там 20. Будете дивитися кожний по своїй духовці. Ну, зараз подивимося, зніму пробу, скажу вам, що воно, чи його хоч їсти можна буде, тому що, ну, надіюсь, що буде смачно. Так, сирочок повикладали. І все. І можна ставити у духовочку. Так. Духовка, ще раз кажу, в мене вже розігріта на 15-20 хвилин, 180 градусів. Ну, а я тим часом, поки у мене піца печеться, зроблю собі якраз каву. Ще раз нагадую вам, хто хоче, замовляйте з моєю промознижкою 20%. А ще компанія 25 Coffee Roasters, ох і пахне, запустила виробництво в Чехії. І тепер, якщо в мене є глядачі в Чехії і Словаччині, якщо є, то ви можете також замовляти каву з моєю промознижкою 20%. І вона вам прийде, Чехія і Словаччина. Кава, промознижка моя 20% на всю зернову каву. Тому там, окрім комбо-пакетів, комбо-наборів і окрім
цих, господі, як вони називаються, оці окремі штуки вилетіло з голови. Ну, в общем, ви зрозуміли, хто ще не замовив, у Бога скінчилося, я промознижку дам і дам посилання на магазин на каву. Так що собі кавусю зараз зроблю і чекаю, поки спечуться мої міні-піцци. Ну, але там це дві міні-піцци, це нормально наїстися, це одна порція. І дві залишиться ще на завтра. Які вони, кажуть, на завтра будуть, я не знаю. Ну, будемо розігрівати, а що робити? Так, все, кава в мене є. Ну, і тоді, як спечуться, покажу, що вийшло, і будемо куштувати. Чи воно хоч їсне? Ну що ж, для вас секунда, а вже пройшло оті, скільки, я навіть не знаю, хвилин 20. І, достаємо наші міні-піцци. Підрумянилися. Навіть тісто якесь наче підійшло. Зараз ближче покажу. Дивіться, які вони вийшли. Я не очікувала, що вони взагалі піднімуться, знаєте, підростуть. Думаю, з таким борошном, скільки сиру тут. Ну, будемо куштувати. Будемо куштувати, що з цього вийшло. Не знаю, така вона мені починає, ну, наїстися з одної можна. Ну, я побачу, якщо мені одної вистачить, то я другої не буду їсти. Навіщо? Ну, зараз хочу насамперед скуштувати шматочок сиру, який він. Ой, сиру, тіста. Що його? О, він пухкенький, тісто пухкеньке. Неочікувано. Дуже неочікувано, але так смачно. Я не знаю, як вам показати, щоб було видно, наскільки воно підросло. Тільки мало солі, я мало солі додала. Ну, я не знаю, видно, не видно. Бачите, яке воно в розрізі. Так, видно, звісно, і сир, і все, але воно пухкеньке. Пухкеньке і смачненьке. Так що, можливий варіант, як правильного харчування, знаєте, таке не просто, щоб їсти кожен день каша там з м'ясом і овочами, а ось такий варіант. Мені здається, дуже класно. Супер. Ще треба буде покуштувати все разом. Так що, я снідати. Якраз у мене і кава настоялася. Я снідати. Потім ще поділюся враженням, як все разом, да? Бо це я тільки тісто скуштувала. І потім зберуся, підемо ж забрати посилку на домою. Я вже вийшла за посилочкою ж. Поснідала, кави попила. Ви знаєте, дуже смачно оці піцци. Як для правильного харчування, супер. Просто супер. Хто хоче, скуштуйте, я рецепт дам. Спробуйте, зробіть. Начинки ви можете робити. Тут, знаєте, тут основне тісто. А начинку ви ж можете зробити все, що хочете. Додавати туди різні-різні всякі варіанти. І кукурузку можна посипати, ну, як на звичайну піцу. Піца ж робиться завжди з усього того, що є в холодильнику. Тому і тут цей варіант. О Боже, скільки тут котів. Одні коти, коти і голуби. А, вони тут живуть. Ось іду поза будинком моїм, то бачите, мабуть, і мама чорна, і от кошенята чорні. І голуби тут, і вони тут усе, тут тарілки в них, мабуть, тут їх підгодовують, і там воно зроблені будочки для котів. Мабуть, тут ті, хто люблять котів дуже. Це я тут іду такими хащами, за будинком просто йду.
не пахнуть вони ніяк. От, і так що піцу можна робити, вона робиться швидко. Там єдине, ото що треба, щоб тісто трошки постояло. Ну, але ви знаєте, поки ви тісто зробили, тісто стоїть, а ви можете поки що там начинку підготувати, так порізати те, що треба. Та й воно так час і швидко, ну, швидко і проходить. Ну і випікається вона там 20 хвилин. Ну, в середньому, мабуть, хвилин 30 займає приготування цієї страви. Так що. Рецепт буде, рецепт напишу. Ну, а я йду за своєю, мабуть, же ж лампою, може ж заберу сьогодні. Ох, і сонце зранку, прямо в очі. Вчора я знімала трохи цю вулицю, і мене дивляться багато хто черкащани, як виявилося, які знаходяться за кордоном. І кажуть: Таня, кажіть, які вулиці ці, щоб нам було легше згадувати і взнавати. Це я йду по вулиці Сідова. Я не знаю, річ в тому, що зараз ж вулиці поперейменовували. І це я підходжу до Гоголя. Це якраз на перехресті вулиці Сідова і Гоголя знаходиться ця пральня, в якій мені треба забрати посилку. Тому йду, не знаю, хто вгадає. Ну, тут вже давно все однаково, нічого не змінюється. Все тут як було, так і є. Навіть ця пральня, яку я пам'ятаю, вона тут 100 год. О, гульки. Такі тут не бояться нічого. Так, підходжу я до цієї пральні, спроба номер 2. Зараз побачимо, чи заберу я посилку. Ну, повинна, я так думаю, що вже забрати. Ура! Я посилочку забрала. Буду вже вам вдома тоді показувати. Ну і зараз я йду вулицею Гоголя. Як мені в повідомленні написали, прям вулиця Миколи Гоголя. Ну, тут ось квартал до Енгельса буквально. Бачите, Гоголя 440. Посилочку забрала. Тепер додому. Ой, зранку жарко вже. Це зараз 10 ранку і жарко. А я сьогодні теж думала, ну, як завжди, знаєте, дурень думкою багатіє, думала, що буду там вдома, то прибирання, то те, бо наче була в мене тільки одна клієнтка записана на 3 години, а тепер все помінялося, і я буду з часу працювати і аж до вечора, до 7. Так що в мене оце вільних тільки півдня. Добре, що вже лампу хоч забрала. Будемо перевіряти зараз вдома, розпаковку робити. Дай Бог, щоб все було добре, бо це ж з Китаю. Знаєте, в дорозі може все, що хочеш бути. Ну, в принципі, скільки я замовляла, то ну, були всі гарні, нормально все дійшло. І вийшла я на вулицю, бивша вулиця Енгельса. А зараз вона вулиця Чорновола. Тут у нас, мабуть, все тільки змінюються, знаєте, магазини, а так-то все те саме. І от хтось з Черкас, ті знають, що тут, оце біля базару, тут завжди в нас був оцей Криволівський ринок, і біля базару був здоровий магазин меблів. Це ще це при Радянському Союзі, мабуть, було. І потім дуже довго ця будівля стояла занедбана, і тепер оце тут зробили такий здоровецький у нас магазин «Делікат», в який я постійно хожу, і мені подобається. В ньому і великий асортимент, і ціни нормальні. От, оце такі тут новинки відбулися. Прийшла я вже додому,
Фух, оце зранку дуже жарко, бо я ж сонце до мене. Зараз 10:30 і вже в мене сонце повернулося, і зараз вже в мене, ну дивлюсь, на вулиці 25 градусів, наче і не так жарко, ну в затінку. На сонці, звісно, там жара. Так, ну що, дивимося мою лампу. Що тут з нею? Чи нормально все? Лампу я собі замовила на... Ой, на генераторі кажу, на акумуляторі. Тому що хтось знайшов, буде взимку. І так як у мене ця стала вже погана, боже, коробка, дивіться, яка пожмакана прийшла. Ну, будемо надіятися, що лампа буде нормальна. Так як у мене ця вже лампа старенька і вже, ну, вже вона стала хуже сушити, і мені все одно треба було купувати лампу, то думаю, замовлю вже лампу на акумуляторі. Для того, що, я ж кажу, мало ли що може бути взимку. Ой, яка гарна, красива. Тут шнурочок. Не така, легенька. Тут ручечка, що можна переносити. От така гарненька лампочка. Ну, там в мене була лампа велика, вона була на дві ручки. Тут, звісно, дві ручки не дуже зручно сушити. Це так, для одної ручки. Ну, дві обережненько треба буде їх складати сюди. А, тут дно не від цей, не знімається дно, тому вона тільки для манікюра. Для педикюра така лампа не підійде. Ну, і це ж вона заявлена, що вона на акумуляторі і що вона може працювати без світла 5-6 годин. О, подивимося, де той акумулятор там, бо я ж кажу, щось вона дуже легенька. І я така, у мене то світло не відключають. Ну, знаєте, мало ли що може бути взимку. От, і ходять в нас такі балачки, що хочуть зробити, щоб відключати всіх, хто там і біля критичної інфраструктури, щоб відключати всіх. Тому, думаю, треба готуватись заздалегідь. От, і це лампу замовила. А ще є і пилісоси оці настільні теж на акумуляторі. Тому, думаю, треба замовити, ще буде мені цього пилососа. От, є і фрезери, все є. І ще й треба замовити лампу настільну теж на акумуляторі. Ну, в общем, якби воно і все і в нас тут є, але ж в Китаї все ж сюди везеться з Китаю, і в Китаї це просто дешевша, безкоштовна доставка. Ну, і зараз ще я вам хочу сказати, що з Китаю стала дуже швидка доставка. Прям, ну, дуже швидка. Я оцю лампу замовила, мабуть, в кінці місяця, ну, 2 тижні максимум, і вже воно в мене тут. Бо я ще позамовляла з Китаю собі нові штативи, бо в мене штативами з цими це просто біда. Вони в мене всі ламаються. То замовила ще собі 2 штатива, теж десь ідуть, ось теж. Ну, я ж кажу, доставка дуже швидка. Якщо раніше це було і місяць, і півтора місяця могло йти, то зараз це все швидко. Так, ну ладно, буду перевіряти лампу, чи працює, чи ні. Я глянула на розетку і думаю, боже, що я замовила? А потім дивлюся, це воно зйомне, а тут все норм, слава Богу. Так, ну що, підключила я до сіті, працює, все нормально. 10 секунд, ось все, відсчет іде, все вроді би добре. А тут ще є, а це 99, і, мабуть, режим, я не знаю, як вона, я ж кажу, а ну чи буде вона працювати, як її зробити, щоб вона працювала без сіті, я навіть і не знаю. Я навіть і не знаю. Треба подивитися на кропки, може щось написано. Ну, поки буде працювати так, а там буде видно. Є така маленька інструкція, і тут, дивлюся, є німецька, англійська мова, тут китайська, і ще якась, ну, немає ні російської, ні української.
Тому треба буде щось там перевести, он, прочитати, як нею користуватися. Можливо, вона просто розряджена, треба зарядити той акумулятор. Ну, в общем, і написано, що ну, на коробці я ось подивилася 4,5 години лайфтайм. Мабуть, це і є, не знаю, акумулятор той. Ну, в общем, щось таке, щось таке. От, все, я перевдягатися. І що тут уже підготовлю? Да, ну ще й рановато. Можливо, я щось ще й зроблю до часу дня, бо зараз ще близько 11:00, без 20:11. Можливо, щось і зроблю. Побачу. Ну що, зараз скільки в мене? О, 19:20, я оце закінчила працювати. Треба було зразу з вами тоді ще попрощатися, ще в обід, тому що засіла ж працювала. Ну, у мене була перерва, я там таке, знаєте, по дому, я вже нічого не знімала, бо там то посуд помила, то там щось протерла десь, то щось помила, ну таке потрошку дома щось робила. То трохи там постіль поміняла, там вправку вкинула, ну ще не прала. Ну таке, потрошку, знаєте, те трошки, то пообідала, в общем, перерву, та і все на цьому. Фух, жарко, відпрацювала, оце жарко. Ну оце в квартирі у мене зараз 28 градусів. Ну так, да, не прохолодно дуже. Оце таке, лампу перевірила сьогодні, вже працювала, все нормально, працює. Але я так зрозуміла, акумулятора там немає і близько. Ніякого акумулятора. Я перевела інструкцію, нічого там про акумулятор геть не сказано. От, і, ну, це таке. Оце вам в Китаї береш кота в мішку. Хоча ж написано прямо в описі, що перезаряджаєма лампа. Ну, от бачите, яка вона перезаряджаєма. Що-то не то. Та і все. Так, а на сьогодні з вами все. Такий у мене день, що ж там у мене було півдня тільки трошки знімати вам, а потім була зайнята. Так що на сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.